Ті, хто покликані захищати життя, права і свободи громадян, у Івано-Франківську відзначили 5-ту річницю створення Національної гвардії України. З цього приводу відбулися урочистості у військовій частині 1241. Її особовому складу вручили подяки та грамоти від обласної і міської влади та інші нагороди. У командуванні нацгвардійців запевняють, функцій у військових зараз чимало. Крім залучення до охорони громадського порядку, військові активно несуть службу в зоні ООС. На даний час ми досягаємо таких вимог, щоб людина, яка залучалась для несення служби по охороні публічного порядку і в зоні проведення антитерористичної операції, це завдяки приклад мужності, вірності військовій країні. Відповідно, проводимо заняття, готуємо особовий склад. Співпрацею з нацгвардійцями нині неабияк завдячують у поліції. До прикладу, зараз екіпажі правоохоронців та військових патрулюють місця підвищеного ризику ДТП на трасах області. А вже на початку квітня, аби охороняти спокій, на вулиці Івано-Франківська вийдуть і спільні піші патрулі з числа нацгвардійців, співробітників міськвідділу поліції та патрульних. Ми розіб'ємо даних працівників на групи, вони будуть відпрацьовувати найбільш криміногенні такі райони по недопущенню там вуличної злочинності. Є, що відкривають і транспортні засоби, з яких пропадають цінні речі, тому наш основний обов'язок, знову ж таки наголошу, не допустити даних речей. До слова, нині підрозділи військової частини Нацгвардії 1241 багаточисельні. Вони базуються не лише у Івано-Франківську, але й у Старому Лисці, Калуші та Чернівецькій області. Нагадаємо, як самостійна силова структура Національна гвардія України існувала з 1991 по 2000 рік. Згодом функціонувала як внутрішні війська, а відновилася у 2014 році під час напруженої ситуації в Автономній Республіці Крим і східних регіонах України. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.